Пан Павло II був тут у нас, пам'ятаю, давно. Пошта тоді долучалась до цих всіх подій, може хтось пам'ятає. Ми виготовляли спеціальну листівку таку до дня приїзду Папи Римського. Дійсно, робили тоді марки, конверти. Ну, реально це була подія, а сьогоднішня подія – це взагалі серйозні речі. Тому, дійсно, я дякую філателістам, що долучились до цієї події, тому що без них би не могли ми зробити такий конверт. І з їхньої подачі вони виготовили ескізи, ми зробили штемпель спецпогашення. Буквально за 3 дні, якось так, що було на минулому тижні, бах-бах, і вже все оперативно, все зробили. Ну, звичайно, мабуть, я стільки не скажу, як ви, тому, будь ласка, вам слово по сьогоднішній події. Пане директоре, панове, я дуже вдячний за запрошення на цей символічний знак, початку на значках, опертах, яка споминає століття народження святого Івана Павла II. Кожен такий же символ згадує нам цю особу, яка для нас, живучи за жілезною куртиною, була надією на зміну політики, економії, а особливий спосіб нашого щоденного життя. І завдяки його молитвам, його контактам, зустрічам з різними особами, ми були свідками, що це відбулося, бо я також вже мав 17 років і завжди думав, що без революції, без війни це не зміниться, що комунізм ніколи не впаде, а ми були свідками, що без крові це сталося. І пізніше, під час його довгого понтифікату, він багато змінив, заохочував нас всіх, щоб ми відкрили наші серця для Христа, щоб відкрили також для нього і ворота нашої політики, економії, держав. І це помаленько ставалося. Його присутність також тут, в нашій батьківщині, в Україні, в 2001 році було потвердженням також незалежності України, а також його він хотів особисто подякувати всім вірним, а також всім українцям, що вони під час тих важких часів витривали в вірі, передавали віру своїх батьків, прадідів наступним поколінням. Згадали сьогодні, що ми в таких екстремальних умовах коронавірусу зуміли за 3 дні зробити ту подію. Ну, ідея прийшла мені не то, що до голови, а таке було Боже поведіння. Просто в тому гармидері щоденно впродовж тих 2 місяців, я тут не забулося, хоч в мене в планах не було. Але за 3 дні дійсно зробилося. І дали штемпель, не хвалюся, але то прецизійна праця. Але я собі згадав приїзд на 2001 році. Українська почта до послідного моменту, знаєте, мінялися міністри, мінялися голови департаментів поштових, але я з поштою українською співпрацював. Питаюся їх, чи ви готуєте до приїзду ця марка, бо у всіх країнах, в яких він побував, в час візиту вже були такі готові марки. Ну, вони ще думали, потім в останній момент я довідався, що марка буде, правда? Ми її побачили в інтернеті тільки напередодні приїзду. Тоді був інтернет, ще мало було. Так, 2001 рік. І я собі подумав, що варто би було зробити карт максимум пам'ятний. І коли я побачив марку, на марці перший молодий був папа, завжди то показували його в такому старшому віці, поважному. Я в пошуках подібного портрету папи пішов до консисторії, а там якраз було таке, знаєте,
замішання, бо готувалися до візиту, і отець прах тоді був завідував канцелярією і каже: «Отче, мені потрібен такий портрет», показую йому, він каже: «Я не знаю, то нам не до того». І дивлюся на його головою, вистить відповідний портрет. «Отче, то, що я шукаю, я вам то не можу дати». Я кажу: «Але то вже кінець дня. Може, ви мені дасте, а я рано його привезу і повіситься на місці». І так сталося. І от бачите, вийшов такий картмак з папським гербом, з гербом України, і це була офіційна емблема. То я хочу священному владиці подарувати. Тут весь комплект є, там є ще інші спецгашені, які були у нас в часі смерті, не в часі смерті, але то був пам'ятний, траурний. І потім ще було, там є вони зрештою всі. Так що то для, знаю, що в кур'ї є. Ну раз ви збирали то, що тепер знаєте. Бачите, ми на пошті все виготовляємо, а філателісти все збирають. І потім вони мають цінні речі в себе. А ми нічого. Андрію, ти доклався. Дякую. Просто приємно було, що виконати таку місію, підготувати конверти, марки. І радий, що зміг долучитися і що воно вдалося непогано. Оцінка хороша. Ні, ну я завжди на них злюся. Да? Вони мене ставлять з них такі рамки, що треба вже на завтра. Ну як на завтра буде добре? Олександр Сергійович дзвонив в четвер, каже: «Полю». Я так: «Який понеділок? Та як може бути?» Саме головне, меценат наш, кажи, Роман, кажи. Високу дивлюся, шановні пане директори, шановні мої друзі, філателісти, ми часто зустрічаємося на таких подіях. Я вам хочу подякувати за таку ініціативу, ви дійсно є молодці, що ви робите такі речі, вона лишається в історії нашого міста. А Папа Римський Іван Павло II, він приніс блаженство на наше місто. Тут, тому наше місто є найкраще в Європі. Тут і закладений парк Івана Павла II, тут і є бюст в оперному театрі, де був Папа Іван Павло II. Тому я хочу всім подякувати за таку велику подію, яка сьогодні є. Дякую. Ну і сьогодні ми дійсно проводимо погашення спеціальним штемпелем. Я прошу, шановне товариство, запрошую до спецпогашення. Так. Припускайте. Ну, вдалося? Так. Вдалося вам, класно. Пане Роган, давай. О. Будемо знати, що вірус ми перемогли, да? На цьому. Ви там знаєте, як точніше. А не подивилися в камеру. А що ж ви в камеру не дивилися? Ну, треба було дивитися, щоб рівно поставити. Камера – то таке діло. Я так от. Все. Дивіться вперед. Дивися вперед, дивися. Все, є. Ну так. Я тут маски маю, колосу. А я тут, я танцював. Організаторів, вдохновитель всіх цих речей.